Вже незабаром об'єднаних громад в області побільшає. Цієї неділі свідомі закарпатці прийшли на дільниці, щоб проголосувати за тих кандидатів, яким довіряють найбільше. Жителі Горунди та Стребичова обирали голову та депутатів до Горундівської ОТГ. Вибори почалися вчасно, о 8-й годині. Є в нас такі виборці, вже провели члени нашої комісії голосування за місцем перебування. Всього проголосувало 25 виборців. На дільницях традиційно були присутні спостерігачі та представники засобів масової інформації. Вибори у нас в селі проходять спокійно. Як спостерігачі ми не спостерігали ніяких порушень. Виборчий процес почався вчасно. Село, ну, як вам сказати, не дуже приймає участь, але ми надіємося, що все ж таки вибори пройдуть добре. І виберуть достойних кандидатів. На усіх дільницях голови ДВК нарікали на досить низьку явку виборців. А от щодо віку тих, хто прийшов на дільниці, кажуть, голосували і молодь, і пенсіонери. На нашій дільниці різного віку. Різного віку, як молодь, так і старше. Якщо йде сім'я, відповідно, йде бабка, йде дід, є мама, є тато, і діти, відповідно, віку старше 18, йдуть голосувати. Якщо вони є на даний час в селі. Та все ж не обійшлося і без порушень. З'явилася інформація про можливий підкуп виборців. Возить бусиками, дають по 100 гривень. Там складують тепер протокол у сільській раді. Звозить людей. Це чоловік, зараз в автобусі, член сільської виборчої комісії, не дільничної, а територіальної. Подає по 100 рублів і каже, за кого голосувати. Усі факти порушень будуть опрацьовані правоохоронцями. Тим часом, як стверджують фахівці, вибори загалом пройшли вільно та демократично. Суттєвих фактів порушення громадського порядку, виборчого законодавства, проблеми зі списками виборців, фактів чинення перешкод у діяльності виборчих комісій не було.